Майже забутим чорним розділом в історії Совєтського Союзу було санкціоноване урядом ув'язнення дисидентів у психіатричних лікарнях. Визнавання здорових людей божевільними лише тому, що вони думали по-іншому і протестували проти репресії влади. І насильне давання їм великих доз психіатричних ліків було спрямоване на знищення в людині того, що найбільш людина, і самосвідомості, і перетворення людей на бездумну біологічну масу. Одним із найвідоміших політичних в'язнів у психіатричних лікарнях СССР у 70-х роках був видатний математик, літературознавець та інтелектуал Леонід Плющ. Марко, Леонід Плющ був твій близький друг. Як ти взагалі з ним познайомився? Ще студентом у 85-му році я вирішив влітку поїхати до Парижу вивчати французьку мову. І так склалося, що я не міг зв'язатися з тими людьми, в яких я мав перебувати. І маючи адресу Леоніда Плюща від знайомих, я звернувся до нього просто, щоб переночувати ніч. А він дуже гостинно мене прийняв, і якось в розмові я сказав про це, що мені дуже подобається проза Миколи Хвильового. А виявилося, що він саме працює над Миколою Хвильовим, і він увійшов в таку кількагодинну розповідь про свою працю, і я був просто абсолютно зафасцинований тими всіми ідеями і тим, що він мені сказав. І після цього видно, що все ж таки в моєму такому слуханні було щось, що йому підходило, тому що він попросив мене, щоб я залишився в нього в хаті. Я там перебув майже 3 місяці, і тоді дуже часто приїжджав назад. Але головне це, що ми від цього часу співпрацювали щодо літератури. І врешті-решт, багато років пізніше, я не лише мав приємність співпрацювати з ним над книжкою про Хвильового. Він довірив мені написання передмови для цієї книжки. Але мені завжди подобалися його тексти, незалежно чи це про Хвильового, про Шевченка чи про Барку. В який спосіб був Леонід унікальним як літературознавець? А Леонід був унікальний як мислитель. Щодо літературознавства, то він прийшов до нього з дуже неприємним шляхом. Він був математиком, працював в Інституті кібернетики, а він займався теорією правдоподібності, а також теорією гри. А згодом дуже зацікавився мітологією і деякими аспектами літератури. І почав дуже пізно, вже в кінець 70-х років, в літературознавстві. І він ніколи не писав так, як філолог. Він писав більше як математик. Я би порівняв його стиль до стилю математичних рівнянь, де все дуже логічно, де все дуже випрацьовано, але воно вимагає від читача, щоб він між одним знаком а другим, між одним реченням а другим, зробив такий стрибок свідомості, щоб він перейшов на інший рівень. Тому далеко не кожен може читати його твори в такий спосіб, але за це, на мою думку, після них залишається набагато глибший, могутніший слід. А чи є якісь інші письменники чи літературознавці, світові чи українські, з якими ти би міг порівняти творчість Леоніда? Я не міг би назвати когось одного конкретного. Він справді був дуже унікальний в цьому, що він зробив, а точно дуже унікальний в українському літературознавстві. Але він був структуралістом, він виходив з цієї школи структуралістів, яка почалася колись в Празі в 30-х роках, а пізніше в Радянському колишньому Союзі в Естонії. Вона розвивалася в місті Тарту, там був такий дослідник Юрій Лотман, від якого Леонід дуже багато взяв, але все ж таки він розвинувся незалежно і особливо в своїх дослідженнях Хвильового чи Барки він був дуже-дуже унікальний. Андрій, які sont vos raisons pour organiser cet événement? À cause de trois choses. Reconnaissance, responsabilité et l'amour. À quelle sorte de responsabilité et envers qui? Envers envers moi-même. Parce que, comme anarchiste, que m'a instruit dans l'anarchisme M. Plющ, c'est devant soi qu'on a la responsabilité la première. Mais aussi envers lui, bien sûr, et la reconnaissance envers lui. Mais en plus, envers tous les dissidents qui étaient actifs pendant la période soviétique, qui ne sont pas suffisamment compris. Leur contribution n'est pas suffisamment appréciée en Ukraine et non plus ici en immigration même. Même que nous étions la communauté qui les a héroïsés. Alors
et puis aussi envers tous ceux qui font face à Poutine en Russie, en face au gouvernement communiste en Chine, en tous les tyrannies. Merci André. Merci à vous. Шановна жалобна громада, відкриваю цей вечір пам'яті математика, кібернетика, філософа, блискучого критика української літератури та великодушнього і стійкого борця за громадські права і за історичну істину не тільки українців, але й усіх пригнічених і гнаних. Пан Льоньо був втіленням концепту Альбер Камю «L'homme révolté». Людини непокірної, незручної. Але він був докорінно, свідомо, навіть програматично людиною. І заохочував у ближніх дух людяності, мислі гуманної та гуманістичної. І млистого, холодного рання 10 січня 1976 року на дерев'яній залізничій станції в прикордонному австрійському містечку Мархег, підпертий обабіч дружиною і двома синами, зійшов з потяга чоловік з жовтавим, напухлим, увінчаним смушевою шапкою обличчям. Це був жах. Відповідав він на всі питання інтерв'юерів. Цим чоловіком був Леонід Плющ. І його поява на Заході була розв'язкою довгої та наполегливої кампанії за його звільнення з радянської психіатричної в'язниці, які його катували 2.5 роки. Особливо глибокою здається мені сцена приручення лиса маленьким принцем. В такому примітивному понятті як приручення ховається глибока думка про психологію любові і дружби. Я на маланки йовечері пасла маланка, 2 качорі пасла.